перед зйомками. Сьогодні працюємо в підрозділі артилерійської розвідки однієї з бригад сухопутних військ. Без очей на цій війні ніяк. Працювати доводиться ледь не цілодобово. На відпочинок у хлопців буквально 2-3 години. Ну, екіпаж – це для них перша операція. До цього вони отримали борта свого, успішно відучилися. Протестували, набули досвіду в польоті на полігоні, і тут вже цей досвід застосовували, набували досвід. Коли операція починалася, ми ще працювали з нашої території, і тут вже я можу назвати цей екіпаж вже мега досвідченим, тому що працюють вони постійно. Коротше, красавчики, так? Да, працюють. Іноді доводиться вмовляти всіми правдами і неправдами, щоб попрацювати, але це вже більш робочі нюанси. Ну, зрозуміло, всім людям потрібен відпочинок для того, щоб була якась реакція на надзвичайні ситуації, тому що коли в тебе вже немає сил на те, щоб навіть запустити ту саму пташку, то яка і в тебе вже голова не варить із-за того, що ти не спав там дві ночі, це дуже складно. Перед кожним вильотом пташки проходять технічний огляд, адже техніка працює часто. І необхідно розуміти, що вона не підведе і жодних технічних несправностей не буде. Пташка вже в небі, станція контрбатарейної боротьби передала, що неподалік працює ворожий міномет. Необхідно уточнити його координати і передати на штаб вище. Висоту така набирає. Десь він тут є, а де він тут є? Вітром стягує постійно вправо. Сильний боковий вітер. Коригуємо, так то може знімати, може буде розрив водний. В підсумку завдання певним чином змінилося. Наша артилерія почала працювати по складу БК противника. Нині фурія коригує вогонь. О, пішла детонація. Та ні, це приход. Подожди, пропустили ще? Ні. Він нічого не пропустив. О, детонація. Детонація. Та ні, це працююче. Ну, так, да, це вона вибав. Так, вони не попереджали. Так що, тут? Диви, ні, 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 тут ж детонує. Вони так швидко не накидали. Знову детонує. Тут починає розгоратися. Цікавенько. Тут починає мінералитися. Іди дивитися, як вона горить. Вже палити нема, тут не видно, як вони світяться. Пташка сіла, особливих проблем у польоті не виникло, хіба що певним чином заважав вітер. Зараз спробуємо дізнатись, наскільки успішним було виконання завдання. Тож, Олександре, я думав, я потрапив в підрозділ артилерійської розвідки, а потім побачив, як ти парашут складаєш, ну, наче якийсь матьорий дешевешник. Розкажи от про посадку взагалі, як це все відбувається, наскільки вистачає таких парашутів? По-різному. Взагалі парашута треба вистачати на повністю ресурс пташки. В неї там більше 100 вильотів посадок має бути.
Ну, його вистачає повністю. Ну, буває, коли сильний вітер, у нас відривалися часті парашути, а на одному парашуті так отут вирвало просто кусочок. Іменно за те, що сильний вітер, стропи дергає, а так його, в принципі, вистачає. Зроблений він крепенько, хорошо. Ясно. Розкажи загалом про завдання. Ми чули, що спочатку ви мали шукати... Так, да, у нас завдання було знайти мінометний розрахунок, але коли ми вилетіли, долетіли до місця, завдання помінялося. Треба було покоригувати артилерію нашу, наш батальйон, бо там знайшли склад противника з боєприпасами. Ну, відпрацювали хлопці гарно, влучання було, фейерверк подивилось. Нормальна детонація, так? Так. Окей, типова така ситуація. Часто таке трапляється, що от ви вилітаєте і тут раптово щось змінюється, вам доводиться? Так, буває таке, що хтось, наприклад, може там другий знайшов, треба її покоригувати. Батарейки не вистачає, вони сідають, а в нас завдання покоригувати артилерію. Буває таке. Буває таке, що ми знаходимо самі і зразу готові працювати, хлопці коригуємо. Які труднощі під час завдання виникають? Реп? Вітер? Реп. Вітер — це, звісно, якщо вітер є, ми і не взлітаємо, тому що це можна одразу в борт втратити. А так репка, звісно, ти можеш летіти себе хорошо, все, потім різко все пропадає. Ну, птічка, звісно, зроблена хорошо, вона вертається додому сама. Її вже на підльоті, зв'язь лове. Ну, якщо вітру немає, якщо вітер, її може унести. Було таке, що втрачали борти за цього. Так, пташка повертається, садимо. Працювати можна. Вночі, звісно, плохо. Вночі по камері тяжело орієнтуватися, коли зв'язь пропадає, бачиш тільки камеру. І вже треба, щоб орієнтири запам'ятати, коли вже часто літаєш, вже там, цю посадку узнаю, це ми там треба лівіє взяти, правіє взяти, ну такі. А якщо порівняти от з початком операції, якісь зміни відбулись тут по роботі? Можливо, менше реби було на перших? Більше. Ну так, менше було. Поначалу було менше реби, зараз більше стало. Зараз і наш реб дали, і їхній реб дали. В небі так трошки побільше стало різних птічок і побільше реби. FPV-шок поначалу не було. Зараз FPV-шки, звісно. Навіть ми їх бачимо, знаходимо, як вони літають, як пчоли.